Зібралися, аби насолодитися композиціями у виконанні вихованців Мукачівської хорової школи майже півсотні осіб. У замку Паланок відбувся концерт хористів, приурочений Дню міста. Цей концерт присвячений дню народження нашого чудового міста Мукачева. 1127-й річниці. І тому в рамках святкування Днів міста ми вирішили провести цей концерт у чудовому місті, історичній пам'ятці нашого міста Закарпаття, Мукачівському замку Паланок. На заході юнаки виконали класичні композиції, українські пісні, а також молитвою за Україну подякували нашим захисникам за можливість сьогодні продовжувати тримати міцний культурний фронт. В програмі прозвучать твори різних стилів, різних епох. Звичайно, що це буде класика, тому що ці стіни багато бачили, багато чули. І, звичайно, хочеться тут співати і Баха, і Моцарта, і, звичайно, наших композиторів-класиків – це Лисенка, Леонтовича. І, звичайно, буде звучати сучасна хорова музика, українські народні пісні, в тому числі і закарпатські народні пісні. Звичайно, що присвятою для всіх і для України буде гімн України, яким ми розпочнемо концерт. Молитва за Україну Миколи Лисенка, де ми помолимось за те, щоб скоріше закінчилась війна перемогою, нашою перемогою, і щоб люди жили щасливо, гарно, радісно, так як вони заслуговують. Концерт ніс благодійну мету, адже на території знаходилися скриньки, куди відвідувачі могли скидати кошти, які в подальшому передадуть на потреби Збройних сил України. Це люди приходять, діти показують все те, чого навчалися протягом довгих років. Діти розвиваються, діти вчаться. І насправді сьогоднішній захід – це не просто захід, це ми хочемо цією акцією долучитися до збору коштів на Збройні сили України і якимось невеличким коштом допомогти нашим воїнам, щоб взагалі була чим скоріше перемога. За час своєї творчої діяльності хор хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи репрезентував хорове мистецтво України у країнах Європи. Юні артисти кажуть, що такі заходи під час війни є необхідними. Ми їхали в Чехію. 3 травня ми приїхали сюди і давали концерт в Християнському культурному центрі. Ми маємо прославляти Україну і бути ще найкращими, щоб ми раділи, щоб люди були дуже хороші. У березні, квітні виступали в Швейцарії. В першу чергу для підтримки патріотизму. У нас багато патріотичних творів, як «Петриненко Україна», «Боже великий єдиний», Микола Лисенко, і так само ми співаємо і гімн України. Навіть у часи війни розвиток через культуру необхідний українцям та молоді, зокрема.